Одним з основних напрямків роботи товариства «Червоного Хреста» є надання медичної допомоги людям у надзвичайних ситуаціях. Знання перших дій при порятунку життя людини просто необхідні у сучасному ритмі. Тому у Покровському товаристві «Червоного Хреста» вирішили нести ці знання у маси за допомогою спеціальних тренінгів. Международный комитет Красного Креста очень много уделяет внимания, обучает именно инструкторов, тренеров, финансирует это. В прошлом году две девочки наши прошли обучение. За это время мы обучили более 272 человека. Это у нас работники филиала ЦОВ Свято-Варваринская. Первыми были у нас юные полицейские и волонтерский отряд «Соколята» общеобразовательной школы номер 2. Цього разу на семінар з надання першої медичної допомоги запросили соціальних працівників тер-центру. Окрім того, що ці люди активно співпрацюють із Червоним Хрестом, більшість з них вже понад 7 років є волонтерами організації. Обрали соцпрацівників не випадково. Саме вони обслуговують людей похилого віку та інвалідів. Мы соцработники, мы сталкиваемся с такими ситуациями и вообще в жизни сталкиваемся, может быть, случится и с нами, с нашими близкими, вообще с чужими людьми. Что отсюда все, как оказать, как правильно оказать, потому что иногда мы теряемся в таких ситуациях, а нам специалисты подсказывают, как нужно действовать правильно в этой ситуации, потому что каждая минута, каждая секунда очень дорога. Это жизнь человека на первых этапах, на первых секундах, минутах оказать первую помощь. И когда практика, на практике это прорабатываешь, потом уже не теряешься, потому что первый шок сразу, и ты не можешь ничего сделать. Тренинги по оказанию первой медицинской помощи, они очень нужны. Я считаю, их нужно проводить как можно чаще в школах, во всех, значит, общественных местах, потому что человек, находясь в социуме постоянно, должен оказать первую медицинскую помощь. Это очень важно. И оказать квалифицированно. Спеціально для проведення занять до нашого міста запросили тренера з Мирнограда. Інна Борисова не просто розповідала, що робити, коли людина втратила свідомість, а й наглядно все демонструвала. Приоткриваємо рот. І для чого ми це робимо? Якщо у людина якісь рвотні маси, да? Якщо слюноотделення, для того, щоб вона не захлюпнулася своїми рвотними масами, слюноотделення, ми відкриваємо рот і це буде свободно виходити. Аби глядачі краще засвоїли отриману інформацію, усі дії інструктора вони повинні були повторити. Запрокинули, открыли рот, проверили на наличие нарушений дыхания. Наклоняемся максимально низко над носом рта пострадавшего. Смотрим на грудную клетку. Считаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. До речі, незабаром свій інструктор з'явиться і у Покровську. Вже у вересні на спеціальне навчання відправлять трьох дівчат. Серед них – Євгенія. Это вообще важно знать каждому человеку, потому что любой из нас может оказаться в такой ситуации либо свидетелем, либо, не дай бог, пострадавшим. Но, тем не менее, мы уже можем как-то скоординировать действия, помочь людям. Загалом тренінг з надання першої медичної допомоги тривав 2 години. За цей час соціальні працівники навчилися розпізнавати, дихає людина чи ні, робити масаж серця та штучне дихання.